Святий Боже, святий гибкий, святий безсмертний, помилуй нас. У міській ритуальній службі зібрались рідні, знайомі, друзі, аби попрощатися із військовослужбовцем, 42-річним Андрієм Литвиненком. Він загинув 17 березня, каже батько Петро Литвиненко. По деяким ознакам на частинах тіла я пізнав свого сина. От, і всю частину тіла не відкривали. Я благодарю Бога, що є тіло, син є, що він віддав життя за свободу, незалежність України. За словами батька, у цивільному житті його син був будівельником, штукатуром. Служив колись срочно в морфлоті, Константин-Ольшанський корабль. Сразу записали в частині солдат-матрос, а вже в другу частину, то він стрілець-санітар. Я, звісно, дуже пишаю сином, що він героєм помер, але нічого не вернути. Був знайомий з Андрієм Литвиненком 3 роки, розповідає пастор, капелан Андрій Андрійчук. Він був мрійником, він був доброю людиною, щирою людиною, яка хотіла чогось кращого для себе і для своєї держави. І в нього був пошук Бога, в нього був пошук того, якою повинна бути держава. І таким чином ми з ним познайомилися. Андрій Литвиненко пішов до війська добровольцем, каже батько. Пішли 2 березня 2022 році. Воєнкомат пішли, але так, як я древній, сказали, мене не... не забрали, а його забрали сюди, в Дубову, в частину. От. А місяць назад вже туди, на Донецьку область. З його слів, син загинув саме там. Донецька область, населений пункт Побєда, Побєда, Побєда. Ну так в анкоматі написали. В нього залишилась дружина, дочка 12 років, Вєрочка. 3 роки назад я похоронив ще одного сина. Знав Андрія Литвиненка з малочку його друг Юрій Занозовський. У нього була вища юридична освіта. Він спортом захоплювався, він був спортсменом, він любив дітей, він вів дитячу групу, по-моєму, рукопашного бою. Останній раз я з ним мав спілкування місяць назад, я не бачив в нього страху, в нього сміливість була, він знав, на що він йде. Поховали Андрія Литвиненка на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.